Увы, но город Николаев не богат на архитектурные достопримечательности конца 18-го, первой половины 19-х веков. Наверное, это связано с тем, что у нашего города специализация сугубо военно-промышленная. В связи с этим никто особо не заботился о сохранении историко-культурных ландшафтов. Но уж если мы с вами подняли тему старых архитектурных достопримечательностей города, мы не можем не вспомнить о личности архитектора Карла Акройда. Починаючи з Петра I, Російська імперія розгортає небачену експансію на північ та південний захід. Цей рух супроводжувався постійним кадровим голодом, з яким доводилось боротися за рахунок залучення іноземних фахівців. Історія освоєння Північного Причорномор'я була б неможливою без Хосе де Рибаса, Олександра Ланжерона, Пола Джонс, Жана Батіста де Траверсе та багатьох інших вихідців із Західної Європи. Брак людського матеріалу відчувався не лише в армії та флоті. Щойно засновані південні міста гостро потребували лікарів, інженерів, кваліфікованих робітників та архітекторів. Саме так до міста Миколаєва потрапляє наш герой Карл Акройд. Через брак джерел ми не можемо точно відтворити його біографію. Проте ми знаємо достеменно, що цей найбільш відомий будівничий Миколаєва народився у Лондоні – 1787 році. В Англії він здобуває свою фахову освіту. Вочевидь, там розпочалась і його кар'єра. В Российскую империю Карл Акройд прибыл в 1827 году. На тот момент ему исполнилось 40 лет. Это был опытный специалист, за плечами которого было множество проектов, реализованных как в родной Англии, так и в других странах Западной Европы. Спустя один год он получил приглашение от командира Черноморским флотом Алексея Грейга. Он предложил ему должность архитектора Черноморского адмиралтейского департамента. Миколаїв кінця 1820-х років був доволі специфічним містом. Його етнічний склад був дуже строкатим, паралельно зі східнослов'янськими національностями у ньому проживала велика кількість євреїв, болгар, греків та інших народів. Суспільні стани переважно представлені військовими моряками та робітниками-суднобудівельниками. Тут було зовсім непросто жити. В умовах підвищеної вологості півострів круглий рік продувався вітрами, що підвищувало ризик респіраторних захворювань. Міська забудова обмежувалась лише територією сучасного історичного центру, а кількість кам'яних будівель залишалась відносно невеликою. Миколаїв існував лише для будівництва флоту, тому тут ніколи не було звичного для Карла Акройда муніципального життя. Проте за часів адмірала Олексія Грейга Миколаїв швидко розвивався, поступово перетворюючись з індустріальної майстерні в комфортне для життя місто. Ми не знаємо, як виглядав Карл Акройд. История не сохранила его образ, да и был ли портрет у обычного архитектора в индустриальном промышленном городе Николаеве. Однако мы доподлинно знаем, где жил этот человек. Англійський архітектор оселився в будинку за адресою вулиця Нікольська, 3. Цю споруду ще у 1792-94 роках побудував для себе один з засновників міста Одеси – Хосе де Рібас. Тоді, після переведення Дніпровської грибної флотилії до Миколаєва, він справді планував залишитись надовго в нашому місті. Проте за наказом імператриці Катерини II його назначили керувати будівництвом Одеси на місці колишньої турецької фортеці Хаджибей. Зараз про це нам нагадує меморіальна табличка, встановлена на фасаді будівлі. Після остаточного переїзду Дерібас подарував свій миколаївський будинок брату Михайлу. Тривалий час споруда взагалі не мала господаря і була передана морському відомству, яке й поселило тут гостя з Англії. Саме тут Карл Акройд прожив з родиною більше 20 років. У 1849 році тут народився його син.
Николаев был чужим и непонятным местом, наверное, для любого английского подданного. Чужим было буквально все – ментальность, язык, местные бюрократические порядки. Наверное, именно поэтому около года Карл Акрайт обживался на новом месте. В это время он изучал и дорабатывал генеральный план города Николаева, а к реализации собственного проекта он приступил только в 1829 году. Это было здание казарм для нижних чинов, которое англичанин построил через два года, то есть к 1831 году. Спочатку Карл Акрайт працював під керівництвом головного архітектора Чорноморського адміралтейського департаменту Федера Вунша, талановитого німецького фахівця, запрошеного до Миколаєва ще Григорієм Потьомкіним. Саме йому належить авторство проєкту Миколаївської астрономічної обсерваторії. Після його смерті Карл Акрайт тривалий час виконував обов'язки начальника відомства, проте офіційно на цю посаду його так і не призначили. Напевно, на це вплинуло істотне погіршення відносин між Російською імперією та Англією, що стало помітним вже наприкінці 1830-х років. У 1834 році англійцю доручили виконання дуже важливих робіт. Його призначили керувати процесом перебудови будинку головного командира Чорноморського флоту. Зараз у цій будівлі розміщений музей суднобудування та флоту. Завдяки зусиллям Карла Акрайта ця споруда отримала сучасний зовнішній вигляд. В процесі реконструкції перепланування зазнала схема внутрішніх приміщень, було перенесено центральний вхід та добудована башта Бельведер. Судьбоносной вехой в карьере Карла Акрайта становится назначение на должность командира Черноморским флотом Михаила Лазарева. Именно он назначает английского архитектора на реконструкцию Николаевского адмиралтейства. К счастью, большая часть построек, возведенных Карлом Акрайтом, сохранились до наших дней. Новий головний командир доручив Карлу Акрайту будівництво нового елінгу для спорудження 84 гарматних кораблів. Також він здійснює загальне перепланування, будує головну браму адміралтейства і стіну навколо його виробничих та складських приміщень. Окрім цього, всередині 1830-х років англієць будує ряд важливих споруд всередині самого підприємства. Перш за все, це новий ливарний завод та макетний павільйон забудови 1836 року. Його будівля пережила навіть відступ нацистів в березні 1944 року, коли практично вся територія заводу була зруйнована внаслідок серії вибухів. Зараз в приміщенні павільйону діє музей заводу імені 61-го комунара. Трохи гірше зберіглась стіна, яка тягнеться уздовж Інгульського спуску. На жаль, це лише маленький фрагмент колишньої споруди. Вочевидь, адміралу Лазареву дуже сподобалась робота Карла Акрайта, який одразу отримав замовлення на розробку нового Лазарівського адміралтейства у Севастополі. Багато складових цього проєкту та його архітектурних ідей трохи пізніше будуть реалізовані під час створення комплексу флотських казарм. Кульминацией архитектурного творчества Карла Акрайта становится возведение комплекса флотских казарм. Они и по сей день являются одной из важнейших городских достопримечательностей. Строительство этих зданий было связано, естественно, с развитием судостроения в нашей местности. Это было государственное строительство, строили здания из государственной казны. Начало строительства этих зданий 1832 год. В то время тоже проводились торги. И в начале 19 века они проводились два этапа. Вот первая казарма – это на сегодняшний день строительный техникум. Начало строительства было 1832 год.
участвовали в торгах тогда 12 купцов. Из них были 3 николаевских, остальные были из других губерний. Победил одесский купец Сергей Кушнирев. Он предложил тогда самое дешевое строительство для казны государства, и он как подрядчик начинал стройку. В 1833 году началось строительство этого здания. Потом в 1835 году началось строительство здания, в котором расположен наш музей. Для того периода времени, при отсутствии технических средств, квалифицированной рабочей силы, это невероятно было, постройка этих 3 зданий в течение 5 лет. Стройка эта доставалась тяжело. Если первые 2 здания, первая и вторая казарма, строились за государственные деньги, то 3-я казарма, которая вот там дальше у нас, она уже строилась из средств, так сказать, денег Черноморского флота. Поэтому в ее строительстве уже практически в тендере не участвовали, в этих торгах никто. Отказались купцы, и строил ее наш николаевский купец. И он ее построил за 3 года. Вот. Но достройка этих зданий была еще несколько лет. Фактически весь комплекс был построен 1800, сдавались они полностью в 1842 году. Здесь такие есть интересные моменты. На момент того, как здания были построены, они были ничем не ограждены. Но потом приняли решение оградить их мощными заборами. Вот они еще есть, вы увидите. И вот здесь вот около техникума еще остались остатки того забора, вот тех времен. Главные фасады должны были ограждены быть прозрачными заборами для того, чтобы здания просматривались. Что характерно, здесь давалось главным архитекторам, акроидам, давались указания определенным специалистам. Если по, допустим, по каменным работам были просто мастера, по другим работам, то, что касается системы вентиляции, работали уже инженеры того времени. И вот несколько притормозилось строительство этих зданий, потому что возникла необходимость проложить колодцы под зданиями. И у нас на территории еще даже есть несколько этих сооружений, но их уже сейчас просто закрыли железобетонными плитами, где именно вот эта вся была конструкция. И вот если посмотреть, там у нас есть вход-подвал, там еще даже на сегодняшний день работает эта вентиляция. Отопление зданий дважды переделывалось в этих зданиях в связи с развитием технического прогресса. И несколько раз переделывались конструктивные части. Вначале в здании лестницы у нас были дубовые, а потом в 60-х годах все переделывалось на чугунные. Изначально планировалось создать целый архитектурный комплекс. Казармам в нем отводилась просто роль главного акцента. По каким-то из неизвестных нам причин от этого проекта отказались, и были созданы 3 казармы. Сейчас в 2 из них расположен Николаевский строительный колледж, а также Николаевский областной краеведческий музей. Несмотря на то, что интерьеры казармы номер 2 рассчитаны для проживания большого количества человек, после реконструкции здания, которое проводилось в 1999-2011 годах, здание стало полностью идеально приспособленным для создания музейной экспозиции. И
Так, можно даже подумать, что Карл Акройд еще тогда предполагал, предвидел такое вот предназначение этого здания. На сегодняшний день в здании бывшей казармы размещена самая большая экспозиция в Украине, которая охватывает около 2000 квадратных метров. В ней представлены все вехи истории Николаевщины и также природа нашего края. О том, что мы трудимся в исторической достопримечательности, нам напоминает не только фасад здания, но и лестницы, которые нам достались с тех времен. У 1841 році Карл Акройд розпочав реконструкцію палацу в Спаську, що був побудований за наказом Михайла Фалеєва ще наприкінці 18 століття. Цей будинок планувався як резиденція князя Григорія Потьомкіна, але після його смерті використовувалось в якості літнього морського зібрання. Через 50 років значна частина дерев'яних деталей зіпсувалась, і споруда потребувала глибокої модернізації. Врешті-решт, палац отримав зовсім інший зовнішній вигляд, який гармонічно вписався в існуючий парковий ландшафт. Акройд оформив фасад будівлі згідно канонів мавританського стилю, що набирав свою популярність у Західній Європі. Були добудовані квазі-мінарети, які робили її трохи схожою на мечеть. З'явився і принципово новий елемент декору – турецький фонтан. Він розпочав роботу вже 1849 року. На жаль, це єдиний фрагмент, що залишився нам в спадок від палацу Потьомкіна. Його головну будівлю зруйнували матроси-анархісти у 1919 році. Карл Акройд працював не лише в Миколаєві. Він виконував різноманітні замовлення по усьому півдню. Паралельно з реконструкцією палацу у Спаську він працював у Херсоні, де під його керівництвом будувалась велика хоральна синагога. Це була величезна споруда, виконана у витонченому класичному стилі, що була розрахована одразу на 3000 осіб. Після завершення будівництва вона отримала відповідну назву – Новомиколаївська синагога. В 1840-1850-х годах Карл Акройд строит целую серию зданий, как в Николаеве, так и в других южных городах. На тот момент оформился специфический авторский стиль, манера и почерк, для которого были характерны доминирование изысканной классики в сочетании с элементами английской готики, неоготики и даже восточных архитектурных мотивов. Ще в 1826 році з ініціативи головного командира Чорноморського флоту і портів Олексія Грейга у Миколаєві та Севастополі були засновані училища для доньок нижніх чинів. Миколаївський заклад приймав на навчання дівчат у віці від 6 до 10 років. Курс навчання закінчувався, коли вихованка досягала 16 років. Згодом кількість учениць досягла 100 осіб, і вони стали потребувати нового приміщення. Будівництво цієї споруди доручили Карлу Акройду. У 1844 році біля військового ринку він збудував двоповерховий будинок в псевдоготичному стилі. В оздобленні даху спорудою використовувались псевдобашти або пенаклі. За це декоративне оздоблення будівлі училища в народі назвали «Рогатим інститутом». Цей будинок зберігся і зараз знаходиться за адресою вулиця Котельна, 10. Сам проект отримав подальше життя. У 1848 році під керівництвом архітектора Рульова за акроїдівськими кресленнями у Севастополі побудований такий же будинок. В місті Миколаєві завжди існувала велика протестантська громада. Тривалий час вона не мала власного храму. Вирішувати цю проблему довелося архітектору Акройду. У 1849-52 роках на вулиці Адміральській він побудував лютеранську церкву Христа Спасителя, виконану у строгому стилі англійської готики.
адмірал Лазарєв доручив йому не лише розробку проєкту, а й керівництво самим будівництвом кірхи. Спочатку архітектор планував розмістити фасад церкви по вулиці Німецькій, нині Фалеєвська. Проте, згідно пропозиції імператора Миколи I, який саме тоді перебував у Миколаєві, фасад перенесли з Німецької на Адміральську вулицю. Храм освятили у 1852 році. Він відрізняється чистотою і вишуканістю стиля, гармонійністю і пропорційністю елементів споруди. Все це надавало йому образ особливої легкості та елегантності. На початку 1850-х років Карл Акройд розробив проєкт нового будинку головного командира Чорноморського флоту і вже готувався до втілення його в життя. Але йому завадили несприятливі історичні обставини. 27 лет Карл Акройд прожил в Николаеве. Возможно, он и остался в нашем городе, если не начало Крымской войны. В 1853 году положение всех подданных Британской империи ухудшилось. А после сдачи Севастополя в августе 1855 года Карл Акройд вместе со своей семьей был интернирован в Москву. Дальше мы теряем всяческую информацию об этом выдающемся иностранце. Мы же, ныне живущие, обязаны помнить и уважать всех тех, кто внес важную лепту в развитие нашего родного города. До новых встреч, дорогие друзья!